Служба автомобільних доріг України в Одеській області готує до реалізації проект ремонту траси Одеса-Київ. Капремонт передбачає повну заміну дорожнього покриття по всій довжині траси на території Одеської області. Дорожники повідомляють, що на вирішальних етапах перебувають 15 проєктів. Наступного місяця можна буде вже 15 ділянок від міста Одеси до Луполова, де розбито відповідно до певних кілометражів. Кожен кілометраж, кожна ділянка має в собі обов'язкове завершення недобудованих транспортних розв'язок, які зараз стоять на Київ-Одеса. Таким чином, це ми говоримо про 15 ділянок, які відокремлені один від одного. Хоча це і лінійні ділянки, тобто ми говоримо про ремонт повністю автомобільної дороги в межах Одеської області. Зазначається, що розробка проектного рішення виконуватиметься за кошти держбюджету, а ось уже сама реалізація – за гроші Європейського банку реконструкції та розвитку. Умови надання фінансів, проектні рішення мають містити міжнародні стандарти щодо безпеки дорожнього руху. Тобто відсутність лівоповоротних з'їздів, небезпечних пішохідних переходів та облаштування торговельних точок із дотриманням норм безпеки. Аби виконати усі ці умови, обласна служба автодоріг звернулася до голів територіальних громад для зручності процесу.